Итак, когда я слушала сейчас доклады про выдавного мастера хорового спеву Муравского Павла Ивановича, то у меня было впечатление такое, что мы еще совсем не до конца раскрываем его и знаем и понимаем. Вы знаете, он уникальная личность, которая так щедро одарена Господом, что действительно он представляет особый какой-то тип не только Творца, но и человека. Ведь то, как он общается с залом, как он общался с людьми, меня всегда очень удивляло, потому что такое было впечатление, что он как бы стоит над ситуацией. Он знает больше, он знает глубже, он понимает, но всегда скромно себя ведет. И впечатление, что у него такое внутреннее наполнение, которое он не мог еще, может быть, в полной мере высказать словами. Такое впечатление, что это слова будущего, что он знал то, что там есть. И он не мог, может быть, словаря еще такого нет, понимаете, чтобы выразить такие категории. Это удивительная личность. Я вспоминаю, когда он приехал в Одесскую консерваторию со своим хором Киевской консерватории, то он дал просто такой концерт, что все были чрезвычайно взволнованы, обрадованы. Он мастерски владел публикой, направлял ее эмоции, ее впечатления. Он выстроил так свою программу, что когда исполнил ребята стогны, то публика просто топала и хлопала, и всем своим видом выражала совершенно уникальное состояние, которое этот мастер мог создать в Одессе. А в Одессе публика не очень простая, у нее очень серьезный вкус в их воспитанном, в их попресе, да? И мне кажется, что Павел Иванович не только сегодня нас собрал своей уникальной творческой личностью для того, чтобы мы еще раз поговорили о главных константах хорового искусства благодаря ему, но он еще и дал повод создать диалог хоровых школ нашей страны. Вот этот диалог тоже очень интересным является, и несколько слов я хотела об этом сказать. Якщо батько процветає, це правило успіху для сина. Якщо син процвітає, те слава для батька. Цей епіграф, мудрість школи людського життя, має універсальне значення для будь-якої ситуації, де існують відносини батька, сина, вчителя, учня. Школа – це не лише квінтесенція особливих показників окремої канарської традиції. Ця система постійно набуває розвитку, потребує нових переосмислень та розгортання закладених в неї ідей, створення сучасних моделей її функціонування. На тлі помітного пожвавлення хорової ситуації в Україні в останні роки, діалогу українських і міжнародних хорових шкіл, проведенню численних хорових заходів, фестивалів, конкурсів, літніх хорових академій, питання усвідомлення особливостей кожної канарської школи стає особо актуальним. Підкреслюємо, що саме відмінність хорових шкіл України, їх виконавських традицій виступає найбільш цікавим компонентом діалогу, що без сумніву є найбажанішим творчим консоме для диригентів, педагогів, музикознавців, а головне – для живої хорової практики. Цей глобальний обмін художніми цінностями окремих шкіл синергічно живить нові перечуття перспектив хорової звучності, горизонтів сучасних інтерпретацій, починаючи з якостей музичних першоелементів, методів формування хорового звуку, про що ми тільки що слухали, да? Спектрів звукоподачі, тембродинамічних модифікацій, інтонаційного забарвлення і множинності жанрово-стильових підходів, пошуків оригінальних аспектів музичних смислів у творах. Сьогодні ми спостерігаємо, що українські співочі традиції і хорові школи України від стародавніх часів до сучасних акумулюють потужні, дієві, оригінальні комплекси виконавських, науково-практичних методик. На їх базі хорове мистецтво синкретичне і багатоскладне розвивається позитивно, результативно, ніби розвертаючи свої співочі крила. Тому вважаємо, що настає час для усвідомлення загальної стилевої моделі Всеукраїнської національної хорової школи, яка в цілому гідна
однієї з перших позицій загальноєвропейського хорового мистецтва. Досконалість методичних принципів Пірогської хорової школи, її творчих досягнень в різні часи відмічалась багатьма видатними діячами культури. Серед них Олександр Міньківський. Бездоганна ансамблева злагодженість, кришталева чистота строю, чарівне забарвлення і багатство художніх нюансів, щирість емоційного виконування. Ось ті дорогоцінні властивості Пігровського хору, які завжди захоплювали і захоплюють слухача. Народний артист РСР Птиця писав: «Хор студентів Одеської консерваторії я почув вперше влітку 1957 року, перебуваючи в журі всесоюзного конкурсу хорових колективів. До вечора ми втомилися, але раптом сталося диво. Ніби струмінь цілющого дихання пронісся по залу», — заспівав Пігровський хор. Кожен сидів, затамувавши подих, щоб не пропустити хоча б єдиний звук. А зі сцени розливався чарівний спів, ніби дихаючи чистотою та ніжністю. Оживали картини та образи, повні підкорюючого натхнення. Витоки пігровського феномену знаходимо в його автобіографічному нарисі. Мабуть, не всім він відомий. «Хорова культура і моя участь в ній». Це рукопис, він храниться в Одеській консерваторії, але ж він пропонує його вже широко публікувати. В якому він пише, що захоплення хоровим співом мав вже 6-7 років і дуже хотів співати у церковному хорі, але ж його туди не прийняли. Не прийняли, як і інших відомих музикантів. Наприклад, як Йозефа Гайдна і інших. Після закінчення духовного училища і духовної семінарії почався на новий період навчання Пігрова у Рейнському відділенні Пігровської, Петербурзької хорової капели. І в Санкт-Петербурзі з 1898 по 1901 роки. Він закінчив п'ятирічну програму за 3 роки. У звучальній капелі того часу були такі характеристики. На жаль, не було традиційної співочої кантилени, особливого артистизму, був такий груба інтерпретація і так далі. Але з приходом Аренського і пізніше Смоленського почалися такі свіжі тенденції в вихованні, в роботі хору, в оновленні хорового репертуару. Вчителями Пігрова були Дадов, Соколов, Вишневський, Азєєв, Аренський. І вони залучали його до таємниць музичного мислення, відкривали йому світ художніх уявлень, високої культури, музичного слуху і слухання, там, де слух, міра речей в музиці, за Асафі. Про капелу Пігров згадує вже пізніше, коли він її чув: «Майстерність співаків капели мене приголомшила і вразила. Церковна музика, що виконувалася ідеально, носила характер містично-аскетичний, безпристрасний. Світська музика одразу змінювала характер звучання, віддавала життя радісним, земним пафосом і непродавальною словами досконалістю виконання, найтоншими нюансами. В нас, слухачів, завмирало серце, ми боялися зітхнути, по спині бігали мурашки». До Одеси Пігров потрапив у 1914 році, коли Одеса вже являла собою високорозвинене культурне місце з особливою творчою атмосферою, про яку казали, що це Пальміра. Південна Пальміра, друга Пальміра. Ну, одесситы всегда говорят, Одесса – город не первый, но и не второй, это всем известно. И це місто було наповнено такою вишиканою творчою атмосферою. В цьому місті була дуже вимоглива публіка з дуже вихованим художнім смаком. Яким повинен був бути рік роботи Костянтина Пігрова в Одесі, якщо йому з
1914 по 1915 рік, коли йому запропонували продиригувати концерт всіми храми всіх одеських церков 1915 році. Ще він один рік тільки працював. І він вже такий мав творчий авторитет. Потім були і вечорниці, там була і дев'ята симфонія Бетховена, і значна кількість духовних і світських концертів. Разом з цими напрямками роботи він регентував кафедральному соборі 20 років. І от дуже цікаво приводить Лугавенка Вера Миколаївна, його перша випускниця, такий случай, випадок. Вона говорить, що Олександр Гречанінов приїхав до Одеси і зійшов до кафедрального собору. Він зійшов до кафедрального собору і там почув у виконанні хору під керуванням Пірова свої твори Херувімською «Воскликніть Господеві вірою». Композитор був захоплений чудовим трактуванням, стрункістю та злагодністю звучання хору, філігранністю нюансування. Засвідчений очевидця, він сказав, що ніде не чув такого виконання своїх творів. Саме такими він їх і уявляв, коли писав. Вибачайте, я тут пропускаю декілька строчок. Дуже цікаво, тільки в нас реклама. Дві доповіді і ще один цей. Але про Пігрова, звичайно, ґрунтовно.